Привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі «Епіцентру». В ефірі програма «NUS». Серпневий випуск, частина 2. Поепіцентрили! А поки казка не почалася, подивіться першу частину нашого випуску і на канал наш підпишіться. Будь ласка! Одного серпневого дня, коли до початку навчального року лишалося кілька тижнів, мачуха відправила дівчинку придбати усе необхідне для школи. Але таке, щоб диву датися і по ціні, і по красі. Зажурилася дівчинка, заплакала. «Де ж таке взяти?» А батечко тої дівчинки добрий був. Пожалів дитя та підказав. Побачила дівчинка, що на рюкзаки тут до мінус 50% економія, і вибір такий, що диву даватися, вражатися. А як рюкзак купуєш, ще й 5 плівок для книг в дар приймаєш. Прийшла пора рюкзак обраний наповнити доверху. А тут тобі і 15% економії, якщо зошити упаковкою береш, і акція від торгової марки «Гама» – 3 одиниці купуєш, а четверта – подарунок. І продукція славетного бренду «Бік», що з самої Хранції до мінус 25% на асортимент. Пішла дівчинка алеєю центральною далі. Бачить писано «Бережи довкілля». Згадала дитя, як сад свій любить, кожне деревце обіймає, з кожною квіточкою говорить. Взяла і зошити в клітинку та смужечку, і альбом, і паперу пачку. А як не взяти? Бо ж при виробництві екопродукції жодна тваринка чи рослинка не постраждали. Раптом поманили дівчинку світла промінчики, а то виявилося лампа настільна, радість очам. Защемило серце бідолашною, бо ж раніше вона уроки робила в темряві непроглядні. Не втрималася, взяла собі у кошик, тим паче пропозиція акційна яка – до мінус 55% на настільні лампи. Одразу згадала і про те, що місце робоче облаштувати нагода, яка випала. У царстві центр меблів указ діє на період ярмарку шкільного, що на меблі дитячі та офісні – столи, крісла, стелажі та полиці – усе, що в навчанні знадобиться, економія до 50%. Довго чи коротко чи крокувала, в Інтерспорт завітала. А там back to school в усій красі. І рюкзаки брендові, і форма спортивна, і кросівки, і кеди. Любо, братці, любо. Залишилося дівчинці лише одяг та взуття у школу підібрати. Спитала у доброго молодця, вбраного у шати епіцентрівські. Підказав парубок з посмішкою дорогу в Епік. А тут... Лови підказку, купуй водолазку. Лови респект, купуй модний комплект. А обравши дюна тричі, готуй кишені ще для речі. На касі довідалася дівчинка, що як на 1000 гривень в Епіку покупку склав, то з картою вигода учасникам розіграшу став. І не простого, а велосипедно-квадрокоптерного. І тут же на касі руки лагідні пластилін сюрпризом у дарунок простягнули. І вас такий дарунок чекає, якщо у чеку вашому канцтоварів на суму від 100 гривень назбирається. Вернулася дівчинка додому. Батечко радіє. А мачуха луснула від заздрощів. Жили вони з того шкільного ярмарку довго та щасливо. І щороку туди верталися. А дівчинка та ще й за молодця в епіцентрівських шатах заміж вийшла. Але то вже зовсім інша історія. Як тільки в галереях деко почнеться весільний сезон, то
тоді й розкажемо. Ось і казочці кінець. Хто дослухав, молодець. А як на канал наш підпишетеся, лайк випуску натиснете та коментар вигадаєте, що на нашому шкільному ярмарку для вас усього миліше та необхідніше, опинитися серед учасників розіграшу наборів Лего. Оберемо цього разу аж трьох переможців, бо ж казка –